Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Пісков нещодавно дав інтерв'ю пропагандисту Зарубіну, в якому зазначив лише, що на Росії, от те, про що я говорила і раніше, нібито дають відповідь за Курщину. Проте дуже активно Пісков обговорював саме зовнішню політику, зокрема, обурювався вкотре внутрішньою та зовнішньою політикою Сполучених Штатів Америки. Ну і, звісно, що вкотре назвав Захід недружнім до Росії. Обговорили також і можливого наступного президента Сполучених Штатів Америки. Пісков відзначив, що нібито їм, звісно, краще було би працювати, так би мовити, працювати в лапках із демократами. У нас немає кандидата. Але, звісно, демократи більш передбачувані. І те, що говорив Путін про передбачуваність Байдена, це стосується практично всіх демократів, зокрема й пані Гарріс. Усе передбачувано. Передбачуване продовження лінії щодо нас. Передбачуване продовження тиску на країни ЄС. Подальше політичне та економічне поневолення цих країн. А з Трампом? Ось його ці заяви. Щойно я оберуся. Вже наступного дня ми все вирішимо. Не думаю, що є чарівна паличка. Протягом доби нічого зробити неможливо. Хоча, якщо припустити, що наступний президент Сполучених Штатів Америки зробить під час своєї інавгураційної промови заяву про те, що Сполучені Штати Америки виступають за мир і тому припиняють свою підтримку України, зупиняють усі програми військової допомоги і закликають сторони сісти за стіл переговорів, тоді загалом до ранку когось щось у мізках зміниться. Особливо в Києві. Можна собі це уявити гіпотетично, але це зі сфери фантастики. Ну, бачимо вкотре, що росіяни не зупиняються виставляти свої ультиматуми. Це ж не умови, це просто ультиматуми. Тим часом лукавить Пісков щодо того, що який для них буде кращий кандидат. Поки що це, направду, невідомо. Проте Трамп висловлює часом такі досить цікаві, навіть, я б сказала, дещо радикальні думки щодо того, щодо співпраці з Росією, щодо можливих відносин з Росією. Давайте послухаємо кандидата в президенти. Люди кажуть: «О, Трамп був добрим до Росії. Я не був добрим до Росії. Але знаєте що? Ладнати з Росією – це добре, а не погано. Ладнати з цими людьми – це добре, а не погано. Це розумний вчинок». Ну і тим часом ситуація в американському політикумі, вона така досить нестабільна, змінюється просто щотижня, тому що буквально на початку серпня говорили про те, що Гарріс випереджає в ключових штатах Трампа, нині ситуація ось така, в трьох ключових штатах швидше за все може перемогти саме Дональд Трамп, оскільки він випереджає Камалу Гарріс у Пенсильванії, зокрема. В Дональда Трампа підтримують 47%, Камалу Гарріс 45%, в Вісконсині відповідно 46% проти 47% на користь Дональда Трампа. Ну і така ж ситуація десь у Мічигані. Розуміємо, що поки що не відбулися ті дебати, яких ми чекаємо 10 вересня, і це власне, що стане, напевно, визначальним, одним із ключових подій в цій передвиборчій кампанії, тому що Дональд Трамп і Камала Гарріс зійдуться в такому двобої. Камала Гарріс говорить про те, що потрібно дуже чітко обговорити умови цих дебатів. Зокрема, вона говорить про те, що, можливо, потрібно буде дебати провести саме із живим мікрофоном, із включеним мікрофоном постійно. Команда Дональда Трампа проти такого рішення. І що відповіла Гарріс на це? Вона відзначила, якщо його власна команда не впевнена в ньому, то американський народ точно не зможе. Ми балотуємося на пост президента Сполучених Штатів. Давайте дебатувати прозоро з увімкненими мікрофонами. Дуже, насправді, довго і про самі дебати домовлялися, тому що Дональд Трамп говорив про те, щоб
зробити ці дебати на Fox News, ну і запросити туди публіку, яка, напевно, що була б прихильна до Дональда Трампа. Камала Гарріс відмовилася від такої ідеї і зараз попередньо дата проведення цих майбутніх дебатів між кандидатами в президента Сполучених Штатів 10 вересня.